Заради цієї професії один полишив служіння Богу, але все ж таки знайшов себе. Інший, завдяки цій роботі, знайшов Божу іскру у собі і не зрадив дитячим мріям. Вони – фотографи. Люди, яким дано бачити в буденному незвичайні речі. Це почалося, звичайно, з старого батькового фотоапарата Ломо, плівочного. Тоді ще цифрою навіть не пахло. І це було спочатку просто намагання там взяти фотоапарат і щось познімати, ну аби що. Просто понатискати на кнопочку і розуміти, що в тебе в руках фотоапарат. І він щось може тобі потім дати. Вже потім, під час навчання у духовній семінарії, Анрі збагнув, як дитячі забавки можуть перетворитися на справу життя. І як не намагайся, долю не обдуриш. Я вчився в семінарії, я збирався бути священником. І, власне, в нас журнал називався «Пізнай правду». І там якби завдань багато не було, але була можливість працювати з фотоапаратом. Тобто, якщо там було потрібно поїхати познімати якесь там щось, або подію, або ще щось для висвітлення в журналі, то це, звичайно, супроводжувалося там 15% я робив того, що мені було потрібно, а всі решту відсотки я вже намагався познімати те, що мені хотілося, власне. Зустріч з фотомистецтвом іншого майстра кадру була зумовлена оточенням. Руслан Лобанов ріс серед світу високої моди. Зараз я думаю, що дуже важливо, в яких стінах ти живеш і де ти живеш, і какова вдома атмосфера. Вдома всі стіни, все було в книгах, в журналах, в викройках, в тканях. Та атмосфера, в якій ти живеш, це і насмотреність глаза. Ты когда привыкаешь к картинкам, к композиции. Так, скорее всего, и с картинкой сложилось. Потому что вольно или невольно, я в этом жил. Один знімає на цифру, іншому до вподоби плівка. Перший любить студійну роботу та репортажі на удачу, вихоплені моменти чийогось життя. Другий – копітку постановку, іноді провокативного характеру. Вони дуже різні, але кожен – майстер своєї справи. Тепер людей з фотоапаратами стільки, що просто є ризик злитися з результатом разом з ними. Тому кожен раз приходиться шукати якісь певні нові ракурси, якісь погляди, щось вигадувати, додавати якихось ефектів вже при самій зйомці. Тобто шукати якісь нові погляди на вже якби таку досить не нову справу. Мені з одної сторони і наверное, інтересно, а з другої, і приємно тут не так багато, то, що ніша, в якій я працюю, вона по суті і формується мною вже, тому що такий баланс між артом і комерцією. Очень мало хто із моїх колег, він вірив взагалі в те, що це, в принципі, можливо. У кожного з них свій шлях до фотографії. Один через проби і помилки, через гігабайти пам'яті на своїй цифрі, інший, дякуючи богемній атмосфері, яку бачив з дитинства, мандрам світом, кілометрам відпрацьованої плівки, але одне у них було спільне – це талант бачити світ під незвичайним ракурсом. Я не впевнений, чи цьому можна навчитися. Але це можна здобути. Тобто я там через 2 чи 3 роки після того, як купив фотоапарат, зрозумів, яким чином потрібно там співвідносити діафрагму і витримку, там, що таке ISO і тому подібне. Хоча 100 разів це читав в книжці. Завжди все залежить від бажання. І, власне, якби техніка чи засоби не завжди є тим, що може привести до того результату чи до цього результату. Вистачає тільки того, що тут і що десь тут. На жаль, фотомистецтво у чистому вигляді в Україні не вчать.
фахову підготовку дають творчі університети. І то лише опосередковано, в контексті основної професії. Скажімо, режисера чи оператора-постановника. Втім, є безліч курсів та майстер-класів. Але тут треба вміти відділити зерно від полови. Руслан проводить майстер-класи не частіше, ніж раз на рік. І бере на курс лише тих, хто принаймні має хист і бажання навчатися. Ну, лично мой совет, это может быть, если человеку, скажем, нравится портретная фотография, либо пейзажная, либо, может быть, там, рекламная предметка, это просто получить базу у того фотографа, чье мнение авторитет. Вот. И дальше, скорее, заниматься самообразованием. Андрій в ролі вчителя поки себе не бачить. Йому, як вільному художнику, до душі прості буденні речі. Свій матеріал знаходить в невимушених речах, дитячих посмішках, емоціях, допитливих очах. Можливо, в них він шукає себе, малого хлопчика із стареньким фотоапаратом в кишені та великою мрією у серці. Що стосується дитячих мрій, я тільки тепер розумію, що я навіть боявся деколи мріяти про те, що я зараз маю. Бо, наприклад, ну, враховуючи ті обставини, в яких я жив тоді, я, наприклад, не мав можливості мати там власний фотоапарат, коли вчився в семінарії, там, і бути фотографом, наприклад, на який би міг мати доступ на будь-які концерти, там, знімати знаменитих людей чи ще щось. Якось так сталося, що я завжди туди хотів, і ось я тут. От. І, власне, отак життя повертається, тобто мріяти варто, але деколи варто боятися своїх мрій, бо вони всі збуваються, абсолютно всі, це я вже переконався. Крізь скельця об'єктиву фотограф може побачити дивовижні речі. Те, чого звичне око і не помітить, а він вхопить, а потім здивує. І навіть сам здивується, адже світ для фотографа залишається таким, як в дитинстві. Кожного дня нові відкриття. Саме такі миттєвості життя надихають його більше за лаври всесвітнього визнання. Знаєте, я ще надто молодий, щоб вимагати чи хотіти якогось визнання. Я вважаю, що мої якби найкращі кадри або кадри, якими я можу гордитися, які я можу експонувати якось, вони в мене ще далеко попереду. Бо процес якби росту фотографа, це, ну, особисто для мене, можливо, я надто самокритичний або ще якось, але, ну, хочеться розуміти, що все найкраще попереду, і я розумію, що поки що немає того багажу, який би я міг показати і сказати людям: люди, прийдіть до мене на виставку, я вам покажу все, що я вмію. Для справжнього фотографа визнання приходить не в гонитві за піаром та кількістю проведених майстер-класів, а успіх залежить не від масштабу виставок чи стусу гонорарів. Хоч ці речі теж важливі, але істинну насолоду дає лише шанс зняти свій єдиний і неповторний кадр. В цьому році, ну, в силу того, що я знімаю ню, мне очень лестен один документ, я его уже положил в архив. Это первое в истории разрешение на ню съемку в городе в Монте-Карло. То есть оно первое вообще за историю Монако. Мріяти стати фотографом. Насамперед варто прислухатися до власного я. Це перший вчитель і критик, творець і споглядач. Якщо ваше я рветься на волю творити і дивувати, беріть до рук фотокамеру. Державна служба зайнятості. Алло! Я теж мрію про роботу. Телефон дійсної допомоги. Безкоштовно. Цілодобово.